Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Напередодні новорічних свят суспільство ділиться на дві групи. Одні люди, які називають себе захисниками природи, пропагують на новорічні свята ставити у своїх оселях штучні новорічні ялинки, щоб не знищувати природу. Інша частина людей вважає, що Новий рік повинен пахнути свіжою хвоєю та мандаринами. Тобто необхідно прикрашати свою оселю живими ялинками, соснами та ялицями. Як же краще сьогодні будемо розбиратися разом з нашим спікером. Я рада вітати у нашому прес-центрі інженер лісового господарства державного підприємства «Дніпровський лісгосп» Віталій Булик. Віталію, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, яку ж ялинку краще обрати, штучну чи все ж таки натуральну? І чому саме? На мою думку, все залежить від того, від попиту людей. На мою думку, краще було б вибрати звичайно свіжо зроблену ялинку. Чому? Тому що наше підприємство займається спеціально для того, щоб виростити дану ялинку і донести її до покупця. Чим вона відрізняється від штучної? Тим, що вона є екологічно чистою. Да, багато людей сперечається з нами, що зараз штучна ялинка є більш екологічною, але ніхто не замислюється, скільки на штучну ялинку йде під час її виготовлення, скільки в атмосферу викидається вуглекислого газу. А ми просто її вирощуємо на спеціальних плантаціях, і тому вона є екологічно чистою. А яким саме чином, от розкажіть, будь ласка, про цей процес, звідки от беруться ці ялинки, які ми живі саме ставимо собі в оселю, купуємо на базарах, як вони потрапляють процес до нас? Процес самої ялинки починається з насінини, тобто наше підприємство збирає насінину з дерев сосни звичайної або сосни кримської. Потім дане насіння проходить певну перевірку, а потім висівається в спеціальні шкілки. Після одного року вирощування однорічний сінець висаджується на спеціальні розсадники, де проводяться всі агротехнічні догляди, і через 3-4 роки вона досягає певної висоти, яка може вже бути реалізована для покупця. Тобто, якщо ми так можемо підсумувати цю відповідь, ялинки, як коли ми купуємо живі, ми природі не шкодимо і ми не впливаємо на вирубку там лісів і так далі. На вирубку взагалі зрубана ялинка негативно не впливає, тому що при кожному підприємстві створені спеціальні плантації, які кожного року оновлюються і доповнюються новими ялинками. Тобто йде якийсь певний процес кругообігу. І незалежно від того, яка кількість була зрубана на плантації новорічних ялинок, на екологічний стан вона ніяк не впливає, тому що вона поновлюється кожного року. А є якісь критерії, на які варто звертати увагу при виборі саме живої ялинки? Все залежить від покупця, від залежності від висоти та пишності даної ялинки, щоб вона була зелена, красива і пахла. А яку б ялинку, або можливо не ялинку, а інше дерево порадили б особисто ви? Ну, мені більше особисто подобається сосна звичайна, тому що в неї дуже по пишності вона дуже красива, і в її сама іголка дуже довга, і довга сама іголка в залежності від сосни звичайної. Ми вирощуємо на сьогоднішній день два види ялинок – сосну звичайну і сосну кримську. Вони відрізняються розмірами іголки. Мені більше подобається сосна звичайна, бо вона по пишності красива і зеленіша. А скільки цьогоріч от було ялинок засаджено? Скільки, можливо, там по площі, гектарів, по території? При нашому підприємстві діє три розсадники. При кожному лісництві дана площа наших плантацій новорічних ялинок складає 8 гектарів, котрі кожного року поновлюються. В цьому році ми посадили 6 тисяч нових новорічних ялинок, які через 2-3 роки вже можуть бути продані. Цього року ми плануємо заготовити 3 тисячі новорічних ялинок та їх реалізувати. Скажіть, будь ласка, от з приводу браконьєрів, як часто взагалі зустрічаються браконьєри, які незаконно вирубують ліси? Кожного року під час ялинкової кампанії в нас створюються та посилюються мобільні групи щодо охорони шпилькових насаджень. Багато випадків браконьєрства, звичайно, спостерігається, складаються протоколи.
людей ми, звичайно, попереджуємо, що краще придбати новорічну ялинку законно, адже воно буде набагато дешевше, чим заплатити адмінштраф. Скажіть, будь ласка, як розпізнати, що ялинка продається незаконно? Ялинка, яка продається незаконно, вона без... На ній немає ніяких етикеток. Тобто закону ялинка продається, на ній кріпиться спеціальна самоклеюча етикетка або з спеціальним штрих-кодом, на якій знаходиться інформація про походження даної ялинки. Запитання, можливо, є? Скажіть, будь ласка, чи можливо придбати ялинку, наприклад, у питомнику, або її потім повернути? Чи ви цим не займаєтеся, ваше підприємство? Наше підприємство практикує зараз дуже модно. Ми продаємо ялинки з закритою кореневою системою у горщиках. Кожен покупець може придбати цю ялинку в горщику і після новорічних свят просто її висадити в себе біля будинку або в якомусь парку. Повертати нам її не обов'язково, тобто хто хоче придбати живу ялинку, то можуть купувати її в горщику. Середня ціна коливається від 600 гривень. Це якщо... Це закритою кореневою системою в горщику. А якщо придбати, наприклад, ялинку, ну, зрубану? Зрубана буде набагато дешевша, середня ціна по нашому підприємству 150 гривень. А от скажіть, будь ласка, якщо зрубана ялинка, пройшов Новий рік, пройшли свята, куди краще одівати саму ялинку, аби вона там не викинути просто на смітник? Наскільки я знаю, в нашому місті є, будуть функціонувати пункти спеціальні для утилізації. Це буде займатися, мабуть, міська рада, де будуть вони забирати ці ялинки і будуть правильно її утилізувати. Так як ми так за ялинки поговорили, скажіть, будь ласка, взагалі от за раціональне використання лісових багатств, ще є час нашої прес-конференції, яким саме чином от піклуються, ви піклуєтесь про раціональне використання лісових багатств? Взагалі наше підприємство і лісова галузь є основним функцією, основною є захист та раціональне використання лісових багатств. Тобто підприємство займається спеціальними заходами, які полягають в догляді та в рубках догляду та формуванні даних насаджень, тобто проведення спеціальних заходів, санітарно-вибіркових рубок, догляд за ними, проводяться протипожежні заходи, влаштовуються мінералізовані смуги, які передбачають ряд заходів, аби ліс не міг загорітися. Тут кожної весни наше підприємство висаджує нові ліси, є спеціальні площі, які плануються кожного року. І взагалі кожного року ми створюємо нові площі лісів будь-яких пород, і сосни звичайної, і акації, і дуб. Тобто ми кожного року висаджуємо нові ліси. А які заходи проводяться з поліпшення санітарного стану лісу? Щодо поліпшення санітарного стану є ряд заходів, а саме це рубки догляду за лісом, так вони і називаються. Як це впливає? Воно негативно ніяк не впливає, тому що це закладено спеціально ряд цих заходів, він запроєктований і затверджений нашим міністерством. І негативно воно ніяк не може впливати, бо наша робота основна – догляд та раціональне використання за лісовими багатствами України. А як взагалі от сьогодні можна прокоментувати ситуацію з станом нашого Дніпровського лісу? У якому він стані? Наскільки сьогодні люди відповідально ставляться до лісових багатств, до їх збереження? Дивіться, зараз йде таке... Негативний як чинник є браконьєрство. Да? Багато людей, не замислюючись, викидають сміття в ліс, незаконно зрізують дерева. Ми цим займаємося, створюємо мобільні групи, щоб цього не допустити. Якщо брати по області, то санітарний стан міг би бути кращий. Ми докладаємо багато зусиль, аби він підтримувався на належному рівні.
будь ласка, давайте, от якщо підсумувати з приводу ялинок, ще раз проговоримо, яку ялинку краще обрати, чому раціональніше все ж таки використати живу ялинку, а не штучну, щоб от наші глядачі засвоїли цю інформацію і де саме краще купувати ялинку, за якими цінами. Як я вже казав, краще придбати свіжо зрубану ялинку, тому що вона є екологічно чистою. Придбати її можна на всіх наших підприємствах лісогосподарських, які зараз діють. Це і садиба державного підприємства «Дніпровське лісове господарство», вулиця Космічна, 35. Також при наших лісництвах – це Микільське на Дніпрі та Любимівське лісництво. Вони маркуються спеціальними самоклеючими етикетками, за допомогою якої можна провірити легальність даної ялинки. Середня ціна по нашому підприємству коливається від 150 гривень. Щодо штучної ялинки, можу лише сказати, що все залежить від покупця. Хто бажає придбати штучно створену, хай купує, а на мою думку, краще буде придбати свіжо спиляну ялинку в нашому підприємстві. Що ж, я вдячна вам сьогодні за нашу прес-конференцію. До нашого прес-центру завітав інженер лісового господарства державного підприємства «Дніпровський лісгосп» Віталій Булик. Говорили про те, яку ялинку краще обрати. Сподіваюсь, ви зробили для себе власні висновки і зрозуміли, що штучна ялинка – це, можливо, комусь здається вигідніше, раціональніше і більш екосвідоміше. Але сьогодні ми все ж таки дійшли до висновку, що згодом таку ялинку ви викинете, вона буде довгий час розлагатися у природі. Це все ж таки пластик, це негативно впливає на екологію нашу, на наше здоров'я. Ну а жива ялинка ніяк не шкодить лісам, це ніяк не пов'язано з вирубкою лісів, тому краще придбати дійсно живу ялинку, яка буде пахнути, яка буде дарувати вам новорічний настрій. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!